7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Події на сході країни дедалі менше нагадують перемир'я. Минулої доби 5 ворожих обстрілів, 2 бійців поранено. Окупанти били з мінометів та зенітної установки в районі Троїцького. По захисниках Луганського також вели вогонь із мінометів. Під Донецьком у районі Пісків та Авдіївки були зафіксовані гранатометні обстріли. Уже кілька тижнів бойовики лише хаотичними обстрілами з піхотної зброї нагадують про своє існування. Десантники, які тримають тут оборону, помічають на Ясинуватській розв'язці, яку бойовики давно вже перетворили на свій форпост, рух. Використовують ніч і власне метеорологічні умови. Намагаються розширити наявну кількість вогневих точок. Але самі найманці не ризикують власним життям. На інженерні роботи зганяють полонених, припускають військові. Ці люди не мають індивідуальних засобів захисту, бронезахисту, вони не мають зброї. І переміщення завжди відбувається в присутності 2-3 бойовиків. Військові чи цивільні полонені у російських найманців і за мішені. На них ніби на живця вони намагаються виманити наших стрілків. Особливо в нічний час виставляли просто людину як живу мішень для того, щоб викликати постріл. Припущення, що це може бути полонений чи цивільна людина, змусили наших солдатів змінити тактику. Звичайно, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права, його вимог права війни, тобто не ідентифікувавши ціль, якщо ціль не несе загрози для життя військовослужбовців чи інших людей, то вогонь не відкривається. Поки на цій ділянці тиша, у день під наглядом місії ОБСЄ розміновують дорогу, що веде до Донецької фільтрувальної станції, аби її працівники могли безпечно діставатися роботи. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. СБУ заблокувало постачання автомобілів на окуповані території. Оперативники встановили, що зловмисники переправляли автівки на євро-номерах із Харківської області до Росії. А потім їх забирали представники так званої міліції луганських бойовиків. 2 учасників угруповання затримали на пункті пропуску Гоптівка. Вони саме намагалися вивезти до Росії позашляховик. Умовним терміном відбувся підозрюваний у смертельній ДТП у Львові. Саме такий вердикт оголосив суд колишньому співробітнику ДАІ, який торік на своєму позашляховикові збив 2 жінок на виїзді з паркування. Чим керувалося правосуддя, з'ясували наші кореспонденти. Це сталося у червні минулого року біля церкви Андрія Первозваного у центрі Львова відразу після служби. Віктор Макарішин разом з дружиною сів у свій позашляховик і став вирулювати з парковки. Несподівано машина різко набрала швидкість, влетіла в кам'яний монумент з хрестом і перекинулася на бік. Автомобіль зачепив 2 жінок. Одна з них загинула на місці, друга дістала травми. Попередньою причиною аварії правоохоронці тоді назвали несправність автомобіля. За кермом був їхній колега, колишній співробітник ДАІ. Людина включила драйв, вивернула кермо вправо, а що стало причиною, ми не можемо сказати. Буде перевірятися експертизою насамперед. Це педаль газу, чи вона не заклинила. Результати експертизи показали, автомобіль був справним, педаль газу не клинуло. Суд визнав Макарішина винним у скоєнні ДТП. Він покаявся. Судді визнали це пом'якшувальною обставиною і присудили 4 роки умовно з 2 роками випробувального терміну. Щиро розкаялася, сприяла розкриттю кримінального провадження, розкриттю злочину. Також відшкодувала моральну шкоду потерпілим особам. Також інші пом'якшуючі обставини. Жінці, яка постраждала в аварії, Макарішин зобов'язаний виплатити 250 тисяч гривень компенсації. Загиблі він встановив пам'ятник власним коштом. Рідні кажуть, жодних претензій до колишнього даїшника не мають. У мене все нормально. Вони мені дали по матеріальну допомогу, вони мені похоронили, вони мені пам'ятник зробили, вони місце для чоті зробили в нас його. Я не маю проти, нічого проти. Я не буду вимагати людини, яка може не має, може що, а я буду треба потім буде що людина до самої смерті сплачувала чи що. Ми на
намагалися дізнатися, чому Віктор Макарішин так різко виїхав з парковки. Але його адвокат повідомив, спілкуватися з журналістами його підзахисний не хоче. Ми побували біля будинку Макарішина в одному з сіл неподалік Львова. Двері ніхто не відчинив. У дворі стоїть тільки старенька дев'ятка. Ленд-крузер суд заарештував. Відомо, що колишній даїшник їздив на ньому всього півроку. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів. Кіра на Закарпатті не відступає. Лідер за кількістю хворих останніми тижнями – Ужгород. Загалом в області від початку року вірус підхопили майже 1500 людей. Більшість із них – діти, які не були щеплені. А по країні в цілому заразилися понад 7,5 тисяч осіб. На дверях цього дитсадка оголошення – зачинено на карантин у зв'язку зі спалахом кору. Діагноз підтвердився у 6 вихованців. Діти Ірини Брези теж захворіли. Жінка хотіла зробити щеплення, але вакцини у лікарні не виявилось. 12-річний Адріан підхопив вірус на змаганнях у Києві. На лиці усе було в червоних плямах і так до самого низу. А в роті ще були всякі теж плями. Коли я дивився на себе в дзеркало, то думав, що якийсь монстр. Через тиждень після того, як Адріан видужав, захворіла 6-річна Саша. Температура не надто висока, 38 було. Перші 3 дні 38, там четвертий трошки висип почався такий, як здавалось би, можливо, алергія. Коли викликали дільничного лікаря, то вона встановила діагноз, що є кір. Від початку року на Закарпатті захворіла 1471 людина. 80% із них – діти, яким не зробили щеплення, стверджують лікарі. Ситуація з кір, звичайно, ще поки що напружена. Ми не можемо говорити зараз про значне зменшення. У нас і на сьогодні, наприклад, двоє дітей знаходиться в відділенні інтенсивної терапії із ускладненнями, із запаленнями легенів. Перебої з поставками вакцини проти кору в області почалися ще в 2013-му. Цього року, коли люди масово почали хворіти, вакцини довелося просити у сусідніх держав. 8 тисяч доз, як гуманітарну допомогу, прислала Угорщина. МОЗ виділив препарат з запізненням. Поки що запаси є. 10 тисяч доз вистачить на 3 місяці. Вакцина зараз швидко розходиться, дуже багато бажаючих. За 2017 рік наш регіон був забезпечений всього-навсього лише на 31%. Дуже низький відсоток забезпеченості, у нас багато дітей залишилося нещепленими, що спровокувало, напевно, і спалах кору в області. Прогнози лікарів невтішні, кажуть, через те, що більшість дітей нещеплені, хвороба не відступить, як мінімум, до кінця року. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Ужгород. В американському штаті Меріленд учень влаштував стрілянину у школі. Двох учнів поранив, а сам загинув у перестрілці з поліцейським, який там чергував. Ситуацію швидко взяли під контроль, заняття скасували, школярів і персонал евакуювали. Постраждалі хлопець і дівчина зараз у тяжкому стані в лікарні. Чеське міністерство закордонних справ викликало на килим російського посла. Олександр Змієвський повинен сьогодні пояснити висловлювання Москви про можливу причетність Чехії до виробництва отрути «Новачок». Гучну заяву вихідними оприлюднило російське МЗС. Верхня палата чеського парламенту виступила категорично проти цих скандальних припущень. У Єрусалимі стіну плачу очистили від молитовних записок. Група прибиральників понад 3 години діставала послання Богові. Потім за спеціальним обрядом їх захоронили на Оливковій горі. Таке очищення в Єрусалимі проводять 2 рази на рік, щоб звільнити місце для нових прохань. І незграбне пограбування. Пригоди безталанного злодія зафіксувала камера відеоспостереження в торговельному центрі Мельбурна. Спершу чоловікові дверима прищемило ногу, а потім затисло рюкзак. Під час спроби перескочити через перила ескалатора він упав і засвітив обличчя практично на всіх камерах. Щоправда, грабіжник усе-таки дістався мети, зламав двері книжкової крамниці і, спотикаючись, виніс сейф. Та принаймні у чомусь злодіїв пощастило. Поліція досі його не впіймала. Нехай вам щастить у всьому. О 8-й буде свіжа порція новин, тоді й побачимося. До зустрічі.